Рецептів паштетів на просторах інтернету дуже багато. Але такий рецепт ви навряд чи зустрічали. Усім привіт! Ви на каналі «Домашній запас». Ділюсь рецептом найніжнішого паштету довгого зберігання зі свинячої рульки, обсмаженого м'яса та курячої печінки. Такий паштет у магазині ви точно не знайдете. Він однозначно урізноманітнить меню вашого святкового столу. Для приготування паштету знадобиться нежирна свинина, куряча печінка, свиняча рулька, свиняча щока, можна використовувати сало, цибуля, морква, 100 грамів курячих сердець за бажанням. Я взяв 1,5 кілограми нежирного м'яса, 600 грамів щоковини, 700 грамів цибулі, 400 грамів моркви. Рульку, моркву та цибулю переважно обпалити, але це не обов'язково. Цибулина та морква до загальної ваги не входить. Вони варяться разом із рулькою. Ставлю варитись. Спеції, цибулю та моркву поки не додаю. Спершу видаляю піну. Її утворилося багато. Потім кладу цибулю з морквою, лавровий лист, запашний перець горошком, кілька зубчиків часнику. Варю на невеликому вогні 1,5 години. Варити 3 години, як на холодець, не потрібно. За цей час м'ясо нарізаю на маленькі шматочки. Перебираю печінку, видаляю жовті ділянки, якщо вони є, зайвий жир, промиваю та перекладаю в сито, щоб стікала рідина. Нарізаю півкільцями цибулю. Натираю моркву на великій терці. Обсмажую м'ясо на смальці з усіх боків до утворення яскраво вираженої скоринки. Це покращить смак паштету. До готовності обсмажувати не потрібно. Додаю смалець і також обсмажую печінку з усіх боків. Якщо немає смальцю, обсмажте на вершковому маслі, але не на рослинному. На кінцевому етапі обсмажування печінки додаю 100 грамів вершкового масла та ще обсмажую 2 хвилини. Сковороду не мию. Додаю смалець і обсмажую цибулю. Також додаю 100 грамів вершкового масла. Цибулю спочатку обсмажую, а потім тушкую до м'якості. Для цього можна додати трохи води або бульйону. Також обсмажую моркву із додаванням 100 грамів вершкового масла. Через 1,5 години дістаю рульку та щоку. Цибулю та моркву, які варилися, більше не використовую. З рульки обрізаю м'ясо. Вийшло близько 600 грамів. Всі інгредієнти, включаючи цибулю та моркву, пропускаю через м'ясорубку. Також пропускаю через м'ясорубку 20 грамів свіжого часнику. Перекладаю в велику ємність. Додаю 3 яйця і добре перемішую. Додаю 200 мл бульйону, в якому варилося рулька. Добре перемішую. Тепер важливо зважити для розрахунку кількості солі та спецій. Вийшло майже 5 кілограмів. На таку кількість додаю 50 грамів солі, 2 грами меленого коріандру,
6 грамів чорного меленого перцю, 6 грамів сухого часнику, 2 грами мускатного горіха. Додаю всі спеції і добре перемішую. Тепер важливо визначитися із структурою паштету. Деякі люблять, щоб він був кремовим, як у магазині, інші – ні. Тут кожен вирішує сам. Я перебиваю паштет занурювальним блендером, але лише частково, тому що 5 кілограмів сировини краще перебивати професійним чопером, якого у мене немає, а спалити занурювальний блендер нема бажання. Далі покажу, як я вирішую цю проблему. Паштет уже виглядає непогано. Кришки попередньо залив окропом. Підготував банки на 350 та 250 мл, а також 2 півлітрові. Розкладаю паштет по банках, намагаюся щільно утрамбувати. Ось така кількість паштету вийшла. Готуватиму в автоклаві. Якщо у вас немає автоклава, нічого страшного. Готуйте в каструлі з водою. При цьому, якщо у вас звичайні кришки, то тільки прикрийте їми банки і вже закривайте після приготування. А якщо гвинтові, то банки мають бути повністю вкриті водою. Готуйте паштет в каструлі з водою на невеликому вогні 5 годин після закипання. В автоклаві готувати потрібно 30 хвилин при температурі 115 градусів. Ось такий паштет вийшов. Виглядає непогано. В такому стані паштет добре намазується на хліб. Але за допомогою чопера роблю його кремовим, як у магазині. Багатьом подобається саме такий паштет. Важливо потім зберігати його в холодильнику. На хліб намазується добре, ніжний, дуже смачний. Можна їсти ложкою без хліба. Скоринка, яка утворюється при обсмаженні м'яса, трохи посилює та змінює смак. Це краще за звичайний паштет. Додати більше – нічого. Якщо відео було корисним, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал, попереду ще багато смачних та незвичайних заготовок. Всім добра та миру!